Вітаю глядачів, сьогодні подивимось з таку модельку від SSM. Це КРАС-257B1 контейнеровоз. Вона в такій коробочці. Вона чомусь рідко трапляється в магазинах, не знаю чому. Ще її нещодавно застав і вирішив придбати її. Так, у нас в такому боксі, ще зверху є такий блістер, що фіксує модельку, оберігає від пошкоджень. Бокс фіксується, кришка, так що вона сама не злітає. Ще важко знімається, так важко зняти її. Ось. Зняв я. Ось це блістер такий. Ось такий крас цікавий. У мене ще такого не було. Це мій по рахунку 44-й крас моделька. Ось помаранчева кабіна, контейнер. Це спеціальна платформа така під контейнер. Кабіна металева. І якщо я не помиляюсь, ось ця рама метал. А це вже все решта пластик. Всі світлоприлади окремі детальки. Дуже гарно зроблений. І самі дивіться. В кабіні карта дверей пофарбована, панель приладів, прилади профарбовані, там видно. Ось. Гума на колесах гарна з боку з візерунком, є марка гуми і розмір. Ось. Все окремими детальками. За кабіною дві запаски. Ось. Два баки. З цього боку бак і з протилежного. І тут є бак. Ось. Дуже гарно зроблений. Ось такий контейнер. Зараз я зніму з підставочки. Ми знизу ще глянемо. Давайте ще її знизу глянемо. Тут видно імітацію двигуна. Щось чіткість. Погано. Ось, імітація двигуна. Газовивідної системи. Ось все окремими детальками. Гарно проглядається, видно задні мости, кардани, вся задня підвіска. Ось ззаду фаркоп'є.
Ось так він знизу. Тут є напис КРАС 257 Б1 ССМ масштаб 1 до 43 Made in China. Ось такий цікавий МАЗ. Дякую за увагу. Зараз я ще піду поставлю його на місце своє. Ось я його поставлю ось тут, йому приготував вже місце біля 257-го. Також отут серед цих кразів. Ось він вже стоїть на своєму місці серед своїх кразів. Ось це в мене крази всі мої. Все, до зустрічі.